Наприкінці травня у Запоріжжі пацієнт жорстоко вбив фельдшера однієї з бригад швидкої. Чорні списки, наряди міліції, тривожні кнопки. Аби убезпечити медиків серед низки варіантів, у Запоріжжі тоді обрали систему GPS-контролю. Досвід колег вирішили перейняти сумські правоохоронці. Ці бригади швидкої медичної допомоги мають можливість подати сигнал тривоги на пульт Державної служби охорони і за цим викликом виїде негайно на протязі до 3 хвилин міліція охорони, надасть необхідну допомогу. Поки обладнати вдалося 2 машини швидкої. У них встановлено GPS-приймач. Кожен лікар, котрий їде на виклик, у разі небезпеки тисне на тривожну кнопку, яку тримає при собі. Перехрестя Петропавлівської і Червоної площі. Машина служби охорони, що знаходиться на найближчій відстані від лікарів, одразу реагує на виклик. У швидкій кажуть, умови праці дійсно небезпечні, тому тривожна кнопка стане в нагоді. Доволі таки часто ми співпрацюємо з працівниками міліції, Державної служби охорони при виїзді на виклики, як вже сказав Віталій Вікторович, пов'язані з безпорядками, які відбуваються в місті, особливо в нічний час. За останні 2-3 місяці 4 чи 5 разів ми зверталися за допомогою до працівників міліції. Коштом обласної держслужби охорони обладнали 2 карети швидкої. Загалом на станції екстреної медичної допомоги області 97 машин. Це, на жаль, небезпечна робота, як стосувалося. Тому система GPS, яку ми сьогодні будемо розглядати, це приклад, на мій погляд, яку можна впроваджувати у нас в системі екстреної медичної допомоги. Медики задоволені, вирішується питання їх безпеки. Тепер, кажуть, запорізька історія із фатальним закінченням має менше шансів повторитися на сумській землі. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, АТВ.